голову Ради міністрів Італійської Республіки. Шановні пані і панове, я був радий нашій сьогоднішній зустрічі. Перш за все, хочу подякувати народу Італії, уряду Італії, вам особисто, пані голову Ради міністрів, за всебічну підтримку України, як ви сказали, на 360 градусів. Ми вдячні за це, ми глибоко це цінуємо. З пані головою Ради міністрів ми провели дружні і конструктивні перемовини з широкого кола питань, обговорили план відбудови України, обговорили нашу євроатлантичну інтеграцію, імплементацію формули миру президента Зеленського. Хочу наголосити, що Росія розв'язала цю війну проти України, аби знищити нашу державу. Росія не шукає миру і більш ніж через рік після вторгнення не змінила своїх цілей. Для того, аби відновити стійкий мир та справедливість у Європі, Україна повинна звільнити всі свої окуповані території. Я вдячний пані голові Ради міністрів Італії за організацію сьогоднішньої конференції. Переконаний, що цей захід стане одною з віг на шляху нашого відновлення. Як я вже казав, для того, щоб відновлювати, треба звільнити наші території. Під час візиту ми проведемо нашу численну українську делегацію, яка приїхала на запрошення пані Мелоні. Ми проведемо багато зустрічей, які однозначно дадуть результат. Під час візиту між Україною та Італією буде підписано цілу низку меморандумів та угод, які посилять наші відносини і співпрацю. Зокрема, це меморандум між українським міністерством зовнішніх справ та італійським торговим агентством для активізації торгівельних відносин. Меморандум для захисту довкілля і відновлення екології, яка сильно постраждала в Україні через російську агресію. Меморандум про співробітництво у промисловій галузі. Меморандум між українською залізницею та компанією Мермек, яка спеціалізується на діагностиці залізничних хворій. Меморандум між аграрними асоціаціями наших країн, який сприятиме втіленню сучасних агропродавачих проєктів у ході відновлення України, а також меморандум між компанією Rebuild та Укргідроенерго про співробітництво у будівництві гідроелектростанцій в Україні. Будуть підписані також меморандуми між Харківщиною та регіоном Емілія-Романія та між Київщиною та Тосканою. Це також важливі меморандуми, які демонструють співробітництво на рівні наших громад. Експортно-кредитне агентство Італії САЧЕ готове зараз відновлювати роботу з Україною. Це теж дуже важливий сигнал для італійського бізнесу, для українських компаній, які мають партнерів в Італії. На додачу до лінії 500 мільйонів євро агентство готове, за нашими даними, виділити ще 1 мільярд євро, аби підтримати торгівельно-фінансові операції, зокрема в сфері охорони здоров'я та інфраструктури, і це надзвичайно важливо сьогодні для України, ми вдячні за це. Італійська фінансова установа розвитку Сімест підтримує інвестиції італійських компаній в відбудову України через інструменти експортних кредитів, пільгового фінансування та прямих інвестицій у проекти нових виробництв в Україні. У 2025 році велика конференція, але це пані голова Ради міністрів озвучить додатково сама. Всі ці домовленості створюють новий рівень партнерства та союзницьких відносин між Україною та Італією. Звичайно, одне з головних питань нашого візиту і обговорення з нашими італійськими партнерами – це відбудова України, яка починається вже цього року. Ми об'єднані у захисті і ми будемо об'єднані у відновленні. У 2023 році Україна потребує більше 14 мільярдів доларів на швидкі відновлення. Це сума, яка необхідна, аби задовільнити найбільш базові потреби людей, такі як дах над головою, світло, тепло взимку. 5 наших пріоритетів на цей рік – це енергетика, житло, розмінування, транспортна та критична соціальна інфраструктура, а також відновлення економічної активності для малого і мікробізнесу. Людям треба дати можливість заробляти гроші, втрачена величезна кількість економічних робочих місць. Фактично, країни G7 доєднуються до відновлення України. Сполучені Штати виділили вже 2,3
мільярда доларів, Європейська комісія мільярд, і ми, звичайно ж, очікуємо допомоги такої від як від агентства САЧЕ розміром в 1 мільярд, який допоможе Україні відновити економіку, відновити інфраструктуру, відновити базові гуманітарні соціальні потреби наших людей. Також ми очікуємо, що сьогоднішня українсько-італійська конференція сприятиме активному залученню італійського бізнесу до відповідних проєктів. Ми готували їх, ми сьогодні готові вести дуже предметний діалог з італійським бізнесом про те, яким чином бізнес-капітал може долучатися до проєктів в Україні. І ми всіляко цьому будемо сприяти, ми всіляко запрошуємо італійський бізнес приходити в Україну і реалізовувати проєкти. Я окремо подякував пані голові Ради міністрів, також уряду Італії за послідовну підтримку всіх пакетів санкцій ЄС проти Росії. Санкції працюють, доводять свою ефективність. Важливо не зупинятись на півшляху. Потрібні подальші санкційні обмеження, зокрема цін на нафту, зменшення торгівельних зв'язків з Росією, вихід європейських компаній з російського ринку, санкції проти ядерної галузі Російської Федерації. І, безумовно, ми також обговорили це з пані головою Ради міністрів, це контроль за санкціями і так звані повторні санкції і дотримання вже введених обмежень. Окрему увагу ми приділили питанням європейської євроатлантичної інтеграції України. Не можу не відзначити, що Італія відіграла одну з ключових ролей в отриманні Україною статусу кандидата на членство в ЄС. Ми вдячні за це, ми високо це цінуємо і, звичайно ж, пам'ятаємо це. Я попросив свою колегу підтримати якнайшвидше започаткування переговорів з ЄС і з Україною про членство. Розраховуємо і на підтримку іншої нашої стратегічної мети – вступу в НАТО. Ми вдячні уряду Італії, вдячні особисто пані голові Ради міністрів Джорджії Мелоні за підтримку України та за всі ті кроки справжньої солідарності, які ви робите. Дякую вам дуже. Допомога наших союзників наближає перемогу України і допомагає відновленню миру на європейському континенті. Дякую за вашу увагу. Дякую. Грazie a tutti, grazie, buona giornata. Anche qui grazie. Grazie. A sinistra grazie. Thank you.